Загалом у цій родині 8 дітей. 2 старших проживають у бабусі, а ще 2 вже повинні були бути в інтернаті. Однак вони й досі вдома і перебувають у жахливій антисанітарії. У квартирі відключені усі комунікації, навіть світло. Сусіди співчувають цим дітям. Кажуть, що краще б вони жили в інтернаті, ніж з такими горе-батьками. Неохайні, а через стіни часто чутний їхній плач. Ця сім'я дуже неблагонадіжна. Без конца п'янки, скандали, драки. Діти бігають до 12 часов ночі безпризорні, голодні, холодні, босяком. Такі, як вони, потрібно прав лишати і не давати їм діток більше. Вони ж там п'яні кожен божий день скандали, драки і попойки. І діти кричать, як кожен день різані. Вот эту маленькую девочку годовалую оставляют полностью на маленького. Нет, сбить не бьют, не бьют. Только дети очень вечером плачут очень сильно громко. Вот. И родителей почти никогда нет. Дети гуляют сами во дворе. А к ним часто соцслужбы приходят? Вы не знаете, не видели? Не видели никогда их. Чтобы они приходили ни разу. Всегда жаловались на них, а с соцслужб ни разу никто не видел здесь. Втім, на обліку, запевняє заступник голови адміністрації Слобідського району соціальних та гуманітарних питань Денис Дорошкін, ця родина перебуває вже давно. Але, як сказали соціальні працівники, явних причин для вилучення дітей вони не бачили. В квартирі бардак, грязь. Остатки еды, то есть, ну, ужасные условия содержания. Дети были грязные, это видно невооруженным взглядом, неопрятные, не купанные. И так внешне подстриженные, нормальные, здоровые дети, но при этом неухоженные. Нельзя сказать, что эта семья детей не любит. Они любят их по-своему, но семья явно неблагополучная. У них искривленное понятие заботы о детях. Але напередодні матір заявила у поліцію, що 2 синів пропали. Хлопчаків зловили у супермаркеті на крадіжці солодощів. І поліцейський, який повертав додому дітей, власне, викликав соціальну службу. Та реакція матері виявилася неадекватною. Вона схопила 1,5-річну доньку і 5-річного сина, побігла на 5-й поверх, вибила вікно та стала погрожувати, що вистрибне. Вона угрожала тим, що вона випрыгне сама з маленьким дитином і з вторим теж. Вона була під алкогольним впливом? Ми не услышали від неї запах алкоголя. І, судя по всьому, вона теж не була. Вона не була під воздействием алкоголя, тому що річ у неї була достатньо зв'язана. Хоча, конечно, действие нельзя назвать нормальным. По признанию ее супруга, она достаточно долгое время находится в неадекватном состоянии. На почве вот этого всего у них происходят, на почве ее агрессии, у них и происходят регулярные скандалы. Ну, что приехало, очень много было полиции, очень много соцработники, из горосполкома был кто-то тут, в общем, народа было полно. А забрали. Что она делала? Она пыталась выпрыгнуть с ребенком на руках? Да. Чтобы там выпрыгнул. Она окно разбила, и это самое. А полицейский забрал у нее ребенка с рук и говорит, а теперь прыгай. Но она с газового баллончика их поливала там, полицейских. Они наручники одели, вывели и забрали ее с собой. У батьків взяли усі необхідні аналізи, аби з'ясувати, чи були вони у стані алкогольного сп'яніння чи ні. Питання про позбавлення їх батьківських прав буде вирішувати суд. Поки що дітей передали до медичного закладу. Аліна Курлович, Юлія Бондарєва, агентство телевидения новості.